сказ, надзвичайно небезпечне захворювання. Це одне з небагатьох захворювань антропозоонози, які спільні для тварин і людей, яке не має свого лікування. Якщо вчасно не звернутися за допомогою до медичних працівників і знати, що ти покусаний, ну, чи людина покусана твариною, яка, можливо, була інфікована, смерть неминуча, на жаль. Лікування не розроблено. Справа в тому, що років 30 назад це не було такою великою проблемою, по крайній мірі, для нашого регіону. Були поодинокі випадки, так, десь в 88-му, це один в Константинівці був випадок, в 90-му році по Мельниківці був випадок, я тоді працював епізотологом і виїжджав на ці випадки, тобто це не була система. На сьогоднішній день, з 2014 року, я просто за 6 років вибрав, по району 59 випадків в 16 населених пунктах, тобто практично весь район охоплений цією епізоотією. В місті 7 випадків. За останній рік 2 випадки, останній місяць назад, значить, 2 коти на території міста визначений цей небезпечний діагноз. Щоб зрозуміти, яка і небезпека, і як спрацювали служби, які виїжджають на місце. І в нас за 6 років 870 покусів. Із них 597 на території міста і 294 на території району. Із них 49 покусів, які були здійснені тваринами, в яких підтвердився потім сказ. Тобто, якби людина не звернулася, значить, за допомогою звернулася чи в ветеринарну, чи в лабораторний центр, чи в районну, чи міську поліклініки до травматологів, смерть була б неминучою. Розповсюджується тільки через слину. Вірус настільки заставляє організм, є стадія збудження, що необхідно передати далі, щоб він розвивався. Розвиваються тільця бабеша енергії в головному мозку, але вірус скоплюється в слюнних залозах і може передатися тільки через покус. Тварини кусають, але і людина в збуджуваній стадії теж наносить покуси, таким чином розповсюджуючи цю інфекцію. Дуже звертаю увагу на те, щоб обережно відносилися до взагалі своїх улюбленців, коли в них нестандартна поведінка, а особливо до диких і незнайомих тварин. Тому що просто підійти і погладити лисицю, лисиця – дика тварина або куниця. На жаль, діагноз ставиться тільки посмертно. Прижиттєвих діагностик поки що немає. Загалом нагляд по кожному, от 870 за 6 років випадків, по кожному із випадків покусів виїжджають фахівці і ставлять на контроль, на 10-денний контроль, нагляд за твариною. Якщо вона в разі на протязі цих 10 днів гине, тоді вона доставляється в лабораторію, де проводиться розтин, робляться мазки, направляються, і тоді або встановлюється діагноз, або спростовується. Навіть якщо була підозра на сказ, методика настільки розроблена, що на місяць ставляться, заражається 10 білих мишей, і поки вони живуть, значить, все хорошо на протязі місяця. Якщо, не дай Бог, хоч одна миша, в нас такі були випадки, гине і в неї підтверджується, значить, це підтверджується випадок сказа. Навіть не напряму, що тварина чи головний мозок, в якому брали дослідження, зразу наче немає сказу, але потім через біопробу підтвердження, і це є встановленим діагнозом. Загалом, для того, щоб уникнути цієї, це природно вогнищева хвороба. Розносчики основний – це червона лисиця. На протязі 2 останніх років держава виділила величезні кошти, і по всій країні з літака розповсюджувались приманки, які розкидалися по лісосмугах, по лісах. Загалом по нашому району 12 тисяч
гектарів було через GPS-навігатор. Тобто до цієї задіювалися тільки служби обласні і державні. Райони не задіювались, значить, вилітали на трьох літаках і зонами розподіляли вакцину. Вона розкидалася автоматично через спеціальний такий прилад. Європа пішла таким чином, і на протязі 5 років двократні щеплення дали змогу побороти в основному. Практично немає в Європі випадків сказу. У нас на сьогоднішній день, як я вам сказав, що все-таки це величезні цифри, 59 встановлених по району і 7 випадків по місту, це дуже великі цифри. Останні випадки вражає не тільки непродуктивних, а й продуктивних. Так, в Текліному в цьому році загинула корова. Власник звернувся, коли корова була слинотеча, збуджена. На другий день вона загинула, провели розтин і підтвердили сказ. Корову було спалено, захоронено на 2-метрову глибину, пересипано хлорним вапном. Тварини, які утримувалися в цьому ж домоволодінні, були щеплені проти сказу і поставлені на нагляд. Звертаю увагу, що останнім часом розповсюдилось, що купляють молочні продукти за територією ринку. Вважаю за доцільне дуже подумати над тим, чи рахує того купити дешевше трохи молоко, чи молочні продукти, чи м'ясо, яке не піддалося ветеринарному огляду, ветеринарно-санітарній експертизі. Це може привести до дуже великих проблем у людей. Цим людям вони були оштрафовані, заборонено, при тому, що їм розказували, що не можна реалізовувати продукцію, накладений карантин, ви зобов'язані кип'ятити і віддавати тваринам. Але отак, я не скажу, що це нажива, бо тримання корови – це важкий труд, але, можливо, нерозуміння могло привести до страшних наслідків. Хоча ці корови вже ж не були хворими, але їм було щеплення, але згідно умов карантину, який накладається після кожного випадку, рішенням Державної надзвичайної протиепізотичної комісії виноситься карантин, який на протязі 2 місяців проводяться заходи, проводяться щеплення, проводиться дезінфекція, проводиться заключна дезінфекція, огляд. Оцей комплекс заходів різних служб, як я казав, ветеринарної, лабораторного центру, лікарень, медичних закладів, воно і приводить до того, що забезпечено, що в нас, слава Богу, всі люди від цієї хвороби не гинули. Профілактикою сказу є щеплення. Хотів би звернути увагу, що відповідно інструкції необхідно доставляти тварин в заклади ветеринарної медицини. Але ми йдемо на зустріч, фахівці ходять попід двори, по вулицях, проводять вакцинацію, ризикуючи своїм здоров'ям, тому що тварина, коли знаходиться, особливо собака, на території свого домоволодіння, вона захищає домоволодіння, вона нападає. Коли її приводять в заклад, вона боїться. Загалом в 2019 році щеплено 10500 тварин, в тому числі 6400 собак і остальні коти. В 2020-му вже щеплено 5000 голів, в тому числі 2600 собак, 2400 котів. По місту Сміла щеплено в 2019 році 4618 голів, в тому числі 3500 собак і 1100 котів. З початку 2020 року щеплено 2125 голів, в тому числі 1665 собак і 456 котів. Це в зв'язку з тими заходами, які проводяться, бо вже в цьому році у нас 5 неблагополучних випадків по місту Сміла і районі. 3 випадки в районі і 2 випадки в Смілі. Це достатньо багато. Тому проводяться такі заходи, проводиться дезінфекція в тих подвір'ях, де виявлені хворі тварини, заключна дезінфекція. Все для того, щоб не розповсюдити цю інфекцію. І випадків розповсюдження, що хворіли потім поряд тварини, на сьогоднішній день не було.
Щеплення проводиться один раз в рік, і перереєстрація необхідно, просимо і місцеві органи самоврядування допомагати ветеринарній службі, депутатському корпусу, щоб, значить, висвічували і, значить, ці проблеми, тому що одна ветеринарна служба не справиться тільки ходити щеплення, але щеплення треба зробити 100%. От коли ми охопимо і диких, і свійських тварин 100%, тоді проблем, я думаю, практично не буде.